Я вдячна Волинській землі за те, що вона мені дала життя. Я вдячна Волинській землі за те, що вона мені дала в житті крила, бо я стала бандуристкою. У мене були мудрі і чудові вчителі у музичній школі Ковалі Маслечко Надія Григорівна. У Луцькому музичилищі Ткач Тетяна Петрівна і у Львові Василь Явтухович Герасименко. Але ви знаєте, коли я була студенткою у Луцькому музичилищі, то мені дуже хотілося співати естраду у вокально-інструментальному ансамблі. І от Тетяна Петрівна сказала категорично: або я і бандура, або вокально-інструментальний ансамбль. Я вдячна Тетяні Петрівні, що вона мене наставила на путь істини. І небесну музику, пісню композитора Івана Пустового з Хмельницького і поетеси Євгенії Лещук я присвячую саме вам, дорога моя Тетяна Петрівна. Отже, небесна музика. Thank you.
стала головного, що хоч Тетяна Петрівна мені забороняла співати естраду, то я умудрилася і тепер об'єднала бандуру та естраду. Бачите? Я думаю, що ми всі вийшли з однієї колиски, з академічної школи гри на бандурі, так? І це дуже добре, тому що школа повинна бути одна, правильна, чудова школа. Але розгалуження, як ту бандуру можна представити, в яких жанрах і стилях, все буде залежати від вас, дорогі дітки. Ви чули шпилястих кобзарів, ви чули, як можна бандуру поєднувати з іншими інструментами, з естрадним